підняв руку на Балуха? Хто підняв руку на Балуха? Всіх не переб'єш, та хто замовив Балуха. З такими плакатами сьогодні пікетували офіс МВС у середмісті Києва. Серед присутніх – друзі, товариші, колишні бранці Кремля та народні депутати. Зокрема, заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він відкидає побутові мотиви нападників, бо, каже, Володимир за цей рік на волі кожен день присвячує боротьбі за Україну і не приховує свою позицію. Він провів цей рік в боротьбі. Тому, коли кажуть, що починають з битавухи, потім намагаються сказати щось, якась там п'яна розборка, що якийсь потім сам упав, потім розбойне нападіння, це неприпустимо. Тому що це намагання нівелювати його, нашу всю боротьбу. Напад на Балуха нагадав початок російської окупації в Криму, каже учасник національного руху Сінавер Кадиров. Пригадує, саме на річницю звільнення 7 вересня бачився з Володимиром в офісі Меджлісу, а зранку дізнався шокуючу новину. Встретились, обнялись, порасспрашивали о делах, здоровье и так далее. И когда на следующий день утром супруга мне сказала, что так и так Володя нашли в лесопосадках и так далее, я, откровенно говоря, воспринял эту информацию как старую. Мне стало немножко не по себе, и это для меня был некий такой щелчок, говорящий о нездоровой, о температуре, політичній температурі в государстві. Друзі Володимира Балуха по крихтах збирають інформацію і тримають контакт зі свідками події. Подруга колишнього бранця Наталя Лютікова просить поліцію долучити цю інформацію до справи і тримати суспільство в курсі розслідування. І ми хочемо, щоб щодо нього теж було чесне правосуддя, щоб не було приховування фактів, не було приховування інформації, не було покривання злочинця, який це зробив. Ми просто хочемо знати правду. Вся інформація, яка є у поліції, яка дає підстави розпочати розшук їх, вона має бути оприлюднена для того, щоб суспільство допомогло в цьому. Мітингарі називають напад на Балуха частиною російського реваншу в Україні. Наполягають на прозорому розслідуванні і наголошують, що не дадуть спустити це на гальмах. Політичне переслідування – це жахливий напад, який повинен бути наказаний. І треба цьому приділити важливу увагу, щоб знайти замовників і виконавців. Народні депутати Артур Герасимов, Ростислав Павленко та Ахтем Чийгоз тим часом пішли на зустріч з керівництвом МВС. Впродовж години говорили з міністром Арсеном Аваковим, його заступником Антоном Геращенком та очільником Нацполіції Андрієм Крищенком. Наголосили, що напад був спланований з Росії. Міністр Аваков взяв справу під особистий контроль. У мене особисте запитання тільки одне. Хто зробив і навіщо? Щоб офіційно було сказано. А Володимир Балух вже третій день перебуває в реанімації столичної швидкої. Він у важкому, але стабільному стані, підключений до апарату штучної вентиляції легень. Лікарі від коментарів відмовляються, а відвідувачів не пускають навіть на поріг лікарні. Так було і з його духовним наставником ще з часів Кримської неволі, митрополитом Сімферопольським та Кримським Климентом. Владика хотів помолитись за здоров'я Балуха біля нього. Проте головний лікар Олександр Ткаченко почав йому погрожувати поліцією. Схожа ситуація сталася напередодні із нашою знімальною групою.